Заховався у водостічній трубі водій від копів. Заліз у неї 46-річний кропивничанин через погоню. Водій БМВ порушив правила руху та не зупинився на вимогу патрульних. Натомість натиснув на газ. Намагаючись втекти, заїхав у лісосмугу. Там покинув авто і побіг. Знайшли порушника у трубі. Водію максимально світить 10 200 гривень штрафу з позбавленням права керувати транспортом 1 рік. Патрульні поліцейські запропонували водієві пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння у спеціалізованому медичному закладі, на що водій категорично відмовився. За незупинку на вимогу поліцейських патрульні склали на водія протокол за статтею 122.2 Кодексу України про адмінправопорушення. А за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння за частиною першої статті 130 КУПАП. Забив палицею до смерті цуценя серед білого дня чоловік на власному об'їзді в Олександрії. Крики собаки почула сусідка та викликала зоозахисників. Мертве цуценя чоловік поклав у сумку і невідомо куди виніс. 6 із 9 тварин у шкуродера забрали волонтери Олександрійського притулку «Друг». Поліція вже відреагувала на злочин, опитала свідків і проводить перевірку. Учора це жах, я такого в житті не бачила. Діло в тому, що він просто взяв за лапи це цуценя і забивав з нього кров. Воно так плакало, такий душероздираючий крик. Я побігла туди. Він мене обматюкав, що я заглядаю. От один щенок вирвався, забитий залишився, забій дівочки з приюта забрали. А цього він, не глядячи на те, що я кричала, він його просто на глазах убив. Це жах якийсь. Ми шукали, виходить, трупа, але ми не знайшли, щоб знайти трупа щенка. А тих собаки, котів ми позабирали. Ми забрали, виходить, 3 кошки і 3 собаки. Там залишилися кобилі. Ще залишилося 3, тільки до рук не пішли, і у нас не було вже вещей, ну, і мішков, щоб забирати. Ми, ну, в следующий раз, ну, ми договорили з жінкою, і цього жіною договорили, що ми прийдемо і забираємо їх. Обікрали цвинтар невідомі в Кропивницькому. Поцупили більше сотні дорожніх плиток, а це 40 квадратних метрів покриття на далекосхідному кладовищі. Нині там облаштовують стоянку для авто. Керівництво підприємства «Ритуальні послуги» просять містян, які могли бачити, як вивозили майно, відгукнутися. Тим, хто допоможе знайти зловмисників, обіцяють винагороду. Тут повинна бути стоянка для автомобілів. Хотіли під таке, щоб, ну, люди приїхали на машині, кладовище велике. Не тільки ставити же машину там біля в'їзду в кладовище, тут десь поставити, щоб було чисто, не ходили люди по грязі. Приблизно 1000, мабуть, 20 підприємство понесло убитку. Флешмоб «Історія поколінь» підтримали кропивницькі школярі. Діти публікують у соцмережах відеорозповіді про своїх рідних, які брали участь у Другій світовій. Челендж ініціював міський голова Кропивницького Андрій Райкович до Дня перемоги. Усічок Павло Федосевич брав участь у битві у Прохоровці на Курській дузі. У 1943 році був поранений. Там підбили фашисти. Лежав у госпіталі у Вінницькій області, а потім знов пішов у бій. Рідкісне видовище нині можна спостерігати на Інгулі в Кропивницькому. Близько сотні лебедів облюбували собі річку в мікрорайоні Старої Балашівки. Місцеві жителі кажуть, такої кількості шипунів тут не бачили давно. Да, прилітали, ну, в этом году я заметил, что их было больше, чем обычно. Интересное такое явление, скажем так, для людей, которые сидят дома, много лебедей, это интересно. Орнітолог Станіслав Згужявічус пояснює, птахи не бояться гніздитися у густо заселеному мікрорайоні через карантин, адже тепер тут тихо і малолюдно. Цієї весни там нарахували близько 100 птахів в одній з грай, і це дуже незвичайно. Звичайно, більше це пов'язує саме з карантином, через те, що менше людей відпочиває, менше галасу, менше музики, а Інгул, річка досить велика. Там є багато заростів камишу, де птахи можуть розмножуватися і де вони себе вільно почувають. Зараз у птахів шлюбний період. Нехарактерною для лебедів є і кількість особин у зграї. Зазвичай більше півсотні шипунів разом не збираються. Спочатку йде такування, вони злітаються, прилітають батьки лебедів зі своїм молодняком.
вони розбиваються на нові пари або старі пари вже шукають собі місце для гніздування, в них йдуть шлюбні ігри і після чого вони будують гнізда і відкладають яйця. На літо зграя лебедів тут не залишиться, каже орнітолог. Одразу після шлюбного періоду в них починаються війни за територію. Найсильніші, можливо, тут залишаться, вони побудують свої гнізда, інші ж розлетяться по найближчим водоймам. Менше галасувати варто кропивничанам, аби лебеді прилетіли сюди і наступної весни. А ще не спалювати очерет, де птахи гніздяться. Марія Староста, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини CBN. Від невеличкої кімнати, орендованої в спальному районі міста, до повномасштабного виробництва. Своє 26-річчя святкує рекламна агенція «Антураж А» в Кропивницькому. Її засновниця Ірина Саєнко розповідає, як без допомоги техніки власноруч виготовляли перші рекламні макети. Це мій дитина, якого я сильно люблю, який для мене все. Це моє натхнення, це моя життя. Дизайнер Сергій Марущак працює в «Антураж А» з першого дня. Він ще по книжці вивчав, як користуватися комп'ютером. Тепер розробляє унікальні дизайни. Чоловік зауважує, робота в агенції потребує постійного самовдосконалення. Навчатися потрібно завжди, все змінюється, кудись рухається, потрібно доганяти щось, переймати, шукати краще. Втілювати ідеї агенції допомагає унікальне екологічне обладнання – сувеніри, кубки, медалі, інформаційні стенди, декоративні вироби та зовнішня реклама. Усе це виготовляється на власному виробництві. Беремо фаніру, вложимо в станок, станок його вирізає, ми його обробляємо і збираємо. За 26 років «Антураж А» став лідером виробництва рекламної продукції на Кіровоградщині. Якщо колись про великі закордонні замовлення засновниця Ірина Саєнко лише мріяла, то нині виготовляє рекламну продукцію для клієнтів із Австралії, Арабських Еміратів, Іспанії, Італії та Англії. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у середу 6 травня переважатиме погода з мінливою хмарністю. Вночі невеликий, вдень помірний короткочасний дощ. Вітер західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 14 до 19 градусів із позначкою плюс, вночі від 8 до 13 градусів тепла. По місту вдень очікуйте від 16 до 18 градусів вище нуля. Вночі температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.